Зупинка громадського транспорту неподалік центрального ринку. Тут тільки й мови про трагедію. Очевидці кажуть, пенсіонерка послизнулася на льоду і впала просто під заднє колесо автобуса, а водій не помітив і переїхав бідолашно. Двері закриті, бабка біжить, і щоб це ж встановився він, а він уже рушив. Вона послизнулася. І я, допустим, вважаю, що людина винувата. Бачить, що рушив автобус, а й їде. Як не дивно, місцеві водія виправдовують, бо вірять, старенька намагалася наздогнати автобус, коли той вже рушив, але не втрималася і впала. Водитель вроді би не винен, тому що водитель вже закрив двері і їхав. А бабки всі ж біжать, хапаються і прямо тарабанять, щоб ще став. Аж не що. І вона прямо впала під автобус. Постраждалу одразу ж забрала швидка. За словами медиків, жінка була при тямі, мала лише перелами ноги. Хвора доставили на важкому стані із багатоуламковим переломом дистального метаепіфізу правої стегнової кістки та відкритим переломом зовнішнього виростку правої великого нукової кістки. Але вже ввечері пенсіонерці стало зле, і з травматологічного відділення її довелося перевести до реанімації. І там, несподівано, навіть для самих лікарів, серце старенької зупинилося. Після проведення реанімаційних заходів реанімаційні заходи не принесли ніякої ефективності, і вже в 19.10 була констатована біологічна смерть. Ясної чіткої причини смерті не було встановлено. Ця причина буде вже встановлена, звичайно, після розтину судмедекспертизи. Сама ж пенсіонерка перед смертю встигла розповісти лікарям, що впала тоді, коли саме виходила з маршрутки. Але чи то через скупчення пасажирів, чи то через власну неуважність, водій не помітив стареньку і продовжив рух. Шофер винуватий. Вона виходила з автобуса, так вийшло, що вона послизнулась, тому що слизько, і він її переїхав. Наступного дня той самий водій маршрутки на роботу не вийшов. Чоловік важко переживає трагедію. За словами медиків, він навідувався до постраждалої в лікарню і тепер допомагає родичам покрити витрати на поховання. Телефоном шофер розповів, що не бачив, як саме старенька впала. Він вийшов з автобуса. Вона виходила на задні двері. І нагнулася за сумкою. Я її не побачив. Я закрив двері. Метрів 100-200 він начав від міжа. Дивився своє зеркало, вліве, не було машини. А в цей час почув крик, я в нього встав через двері. Втім, що насправді сталося на зупинці та хто винен, водій чи сама пенсіонерка, правду з'ясують вже слідчі.